Наші волонтери, ви точно не втомні. Це головний епітет, який приходить на згадку, коли згадуєш про вас і про вашу роботу, тому що дійсно це робота. Ви стали частиною Збройних сил України, ви стали для багатьох людей рідними, тому що допомагаєте не тільки Збройним силам України, а допомагаєте і нашим внутрішньо переміщеним особам, допомагаєте владі, тому що та підтримка з першого дня, вона була в 2012 році, вона і в цьому році була з першого дня, ми з вами збирали, багато чого зробили. Маю за честь бути знайомим з вами, вам допомагати, доєднуватись до питання допомоги Збройним силам України і нашим внутрішньо переміщеним особам, всім, хто зараз потребує допомоги. Це дійсно сила єдності, і ви, напевно, в країні показуєте, як найкраще бути єдними, і що коли ми єдні, ми не переможемо. Дякую вам, хочу вам ще раз подякувати від всіх, в першу чергу і від влади, і від Збройних сил України. Дуже вам дякую.